Це історія про українських в'язнів російських катівень у Вишневому, тих, хто пережив тортури та полон, тих, кого росіяни розстріляли, і тих, хто дивом вижив. У лютому-березні 2022 року у селі, що за 30 кілометрів від Чернігова, був передовий пункт управління групи військ «Центр», які наступали на Київ. За даними розслідувачів воєнних злочинів, у 2 катівнях в селі насильно утримували більше сотні українських військових і цивільних. Їх сюди звозили з усієї Чернігівщини. Ті, хто пройшов російські катівні у Вишневому, згадували про російського командира із позивним «Закон», який керував допитами та віддавав накази на розстріл. Ми прагнули розшукати Закона і поговорити з ним, і нам це вдалося. Сколько тебе пошло? 10? На 10 уже. Ого, глянь. Замаскированные. Село Вишневе у перший день російського вторгнення, 24 лютого 2022 року. Це кадри місцевої жительки Олени Мойсієнко. Там было около 1000 в первый день. Это то, что мы видели, то, что мы сняли. Потом оно гул перестал. За даними Чернігівської обласної прокуратури, у Вишневому розмістилися підрозділи 41-ї загальновійськової армії, а саме 55-та та 74-та мотострілецькі бригади, які входять до групи армії «Центр». Я думаю, 1002, може, навіть і більше було. Російська окупація Вишневого триватиме до кінця березня, а це буде єдиним відео періоду окупації в телефоні Олени Мойсієнко. 25 лютого російські військові запідозрили її в передачі даних українським воїнам та прийшли до неї з обшуками. Собака загавкала. Он посмотрел в это окно, вот, потом в другое. Кричит: Лена, солдаты идут. Меня как током все. Господи, там в телефоне было ужасно. Я телефон свой выключила, закинула. 3 на меня автоматы наставили, а 2 зашли во двор. В селі розмістили комплекси протиповітряної оборони, розставили снайперів і найретельніше охороняли будівлю школи. Після деокупації Вишневого стало зрозумілим, чому так. Розставили блокпости по периметру школи, де перебував штаб командування російських військ, і нікого не пускали ближче, ніж на кілька десятків метрів до входу. Це така, так би мовити, характерна ознака дислокації штабу, щоб місцеве населення не мало доступу і не могло їх якимось чином опізнати. Масштаб присутності росіян у Вишневому добре видно на Google-картах того періоду. Тільки на цьому знімку, датованому наймовірніше березнем 2022 року, ми нарахували майже 300 одиниць техніки. Найбільша її концентрація в районі Лісопилки, де також базувались росіяни. Кількість військової техніки, яка базувалась на тому місці, також це вказує нам на те, що, можливо, там перебувало саме управління військами даної армії і, можливо, таких підрозділів. Окрім того, під час оглядів ми виявили наявність в місцях, там, де перебували військові, карт, наприклад, інших речей, які вказують на те, що саме з цього місця, одного з місць, здійснювалось управління військами, які здійснювали наступ на території області. Згодом саме в підвалі школи та на території Лісопилки діятимуть російські катівні. Туди звозитимуть людей з усієї області. З Чернігова чи откуда вони вернулися, і вся эта колонна остановилась здесь. И эти ужасы начались. Перед місті Славутич, перед мостом ми лоб в лоб зустрілися із російською армією. Син та батько Михайло і Олександр Рашинські на початку вторгнення Росії пішли в Славутичську тероборону. Під час одного із чергувань 25 березня 2022 року просто під час поїздки на авто наштовхнулись на російських військових. Розпочався бій. Після цього нас закидали гранатами, і ми відключилися. Очнулося, коли мене тащили 2 під руку і 1 спереді. Буряти мене по дорозі стягували берці.
Того дня російську колону, яка наступала на Славутич, обстріляли біля Пакуля. Взятих у полон сина та батька росіяни звинуватили в обстрілі. Їх хотіли одразу розстріляти. Зробити це не дозволив російський полковник. Він сказав, що я їх обміняю на своїх. Довжик Микола Коліченко жив в цьому будинку з 2 братами і сестрою. Залишились вдома, коли почались бойові дії. 19 березня сюди прийшли російські військові. Братів Миколу, Євгена і Дмитра побили та зв'язали. Євген Коліченко – молодший з братів. Раніше служив у 95-й десантно-штурмовій бригаді. Брав участь в АТО. А що вони знайшли його речі. Він же зібрався виїхати туди, в Житомир, у свою частину. Це і стало приводом для ув'язнення усіх 3. Братів повезли у Вишневе. Замглай – село поруч із Вишневим. У перший день вторгнення російські колони намагались проїхати дорогою через село. Місцеві жителі на чолі з старостою Олександром Красківським зробили смугу перешкод на трасі та заблокували рух. Около 20 тонн песка. До середини березня староста щодня у складі переговорної групи зустрічався з російськими військовими, щоб якось забезпечувати важливі для Замглая і навколишніх сіл постачання продуктів. Специально сегодня ночью был, я не дал команду на огонь. Чим більші втрати росіяни несли біля Чернігова, тим активніше вони шукали нові шляхи для проїзду техніки. 23 березня росіяни викликали до себе старосту Олександра Красківського, щоб той розблокував дорогу. Я пішов один, решта залишилися чекати десь метрів за 300-400. Я так потім зрозумів, що це були ФСБ, тому що вони зовсім в іншій формі були. Це були вже молоді люди, десь років близько 30. Вони себе зовсім по-іншому вели і практично довго я не розмовляв, там 2-3 хвилини, і вони завели за тигр, і поставили на коліна, зав'язали руки і посадили в тигр і повезли вже сюди, де зараз ми знаходимося. Співрозмовники Суспільного з різних точок Чернігівщини потрапляли у Вишневе з мішками на головах, зв'язаними руками та ногами. Одних везли до лісопильні, інші опинялись у шкільному підвалі. Так як місцевий, я знав, куди нас везуть і де ми зупинилися. Це було село Вишневе. Ну і тут у нас вже почали конкретні допити. Я місцевість знаю цю, і коли ми вже виїжджаємо, він поворачує там наліво. Я знав, що тут їх комендатура чи штаб. Я так з самого початку їм сказав з мішком на голові: їдемо в Вишневе. В катівні на лісопильні одночасно в різні дні могли утримувати до 2 десятків полонених. Їжі та води не було. Люди лежали на сирій землі, коли на дворі був мінус. Олександр і Микола Рашинський у лісопильні пережили десятки годин знущань. Куртку зняли, я був тут в одній кофті і в штанах. -5, -6 десь. Лежав тут на сирій землі, оце всю дорогу крапало тут. З періодами десь години в 2 піднімали, тобі ж на коліна і знов били. Батько з сином вперше після полону повернулись туди, де почалось їхнє 9-місячне ув'язнення. Я стоял на коленках сутки. Вот здесь, на вот этих плитах. Да, вот это вот. Саш, це воно. Да, це воно. Михайло потрапив до лісопильні без взуття. Полоненим не дозволяли розмовляти, не давали їсти, пити. Руки та ноги були весь час зв'язані, а на головах були й мішки. В цьому приміщенні ми знаходилися 3 суток. 2 рази на день мене виводили на допит. Були зв'язані стяжками руки, а ноги були веревкою спутані. Били
і ногами, і дубинками, і прикладом. Мені тут ребра поламали. Хотіли руку відрізати, щоб більше не брав оружие. Троє били ногами, руками, чим завгодно. Ворочався, прикривався, щоб лице прикрити, щоб трохи ціле було. Без ніяких причин, просто били. Считали, що я головний, вони думали, що я в офіцерському званні, щоб я признався. Я говорю, я просто старший сержант мінометної батареї. Брати Куліченки усі втрьох опинились на лісопильні тижнем раніше, 19 березня. Найчастіше на допити водили Євгена. Вимагали зізнатись у знищенні російської колони. Після 3 днів побоїв зізнання таки не отримали. Усіх братів посадили в авто та вивезли за Вишневе. Євгена, Дмитра та Миколу викинули з машини та притягнули до свіжовикопаної могили. Один копав, а остальные розправлялись із нами. Стрілок один був, а їх було 4 або 5, як я пам'ятаю. Це оце деревце це. Я отут став на коленях. Рядом Діма, старший брат. А тут бездиханного Женю. Що вони з ним робили, що вони здівалися над ним. Тварі кончені, блін. 3 братів поставили біля ями, стріляли їм в спину по черзі. Першим в могилу впав Микола. Те, що він живий – це збіг обставин. Куля прошила щоку і пішла на виліт. Життєво важливі органи залишились цілими. Головою так кивнув, що я тільки почув, що побігла кров по тілу. І все. І я тим часом, я розумію, що я живий, я падаю так до могили ближче. Притворяюся мертвим. І він ще мене так ногу так хоп і сталкує. Слідчого Женю закидують і потім Діму зверху. Потім ще два вистріли, ще типу контрольні. Після затримання Олександра Красківського, старости Замглая, чоловіка доставили до ще однієї катівні у Вишневому – у шкільний підвал. Я сидів ось так, тільки руки були зав'язані ззаду. Один із них постійно б'є по нозі сапогом. Б'є, б'є. Воно то і не боляче, але не настільки, щоб було критично. Але потім я зрозумів, що це не просто так. Через півгодини того, що як він настукав, я вже не міг не встати, не бігти. Тобто це професійне таке якісь навики для того, щоб людину обездвижити і не дати можливість їй там тікати. Різними методами намагалися залякати. Наприклад, я того в мішку нічого не бачу, але рядом поряд стояв стіл, і вони клали руку на стіл. Не бачимо, чи ножем, можливо, якоюсь лінійкою. Там. З'ясувати це не можу, але все каже, зараз відріжу палець, там, зараз відріжу. Тому розказую правду. Такі методи залякування російські військові застосовували і до інших ув'язнених. Там ще був присутній один раз чеченець, який сказав тобі, що відрізати, типа ухо або палець. Без пальця люди живуть, давай палець. Він приставив ножа, хтось йому сказав, типа, успокойся, не треба. Він убрав ножа, хоча тут є шрам. Він не встиг, коротше. В кімнаті допиту був чеченець в званні підполковник. Він достав такий ніж і руки поклав я на стіл. Він так одною рукою держить, каже, якщо із сином не совпадуться показання, то я вам руку отріжу. Полковник, який сидів навпроти, він відхилив його і сказав, Решинських не трогати, вони нам потрібні.
Співрозмовники Суспільного, які пройшли катівню у Вишневому, згадують, на деяких допитах, окрім російських військових, які їх били, перебував чоловік у зеленій формі та балаклаві. Він керував і контролював хід допитів. Коли сидів з мішком на голові і дивився вниз, я бачив зовсім, тобто, вже офіцерські ботинки, це були вже офіцерські штани, які я потім впізнав, коли сидів у нього в машині. Тобто він стояв збоку, нічого не казав, але він, мабуть, чи контролював, чи дивився, як ті ФСБшники, вони працювали наді мною і потім давали завдання. Так званий їх керівник, який назвався позивним «Закон», він приїздив на машині УАЗ «Патріот». Він був розкрашений, як мені так показалось, що як комендатура. З росіян пам'ятаю, Костя зовут. Він мене ще не дав розстріляти бурятам в лісу возле Пакуля. Проводив допити у вас після того, як сюди ви приїхали? Да, був здесь у Вишневому, сидів напроти мене. Військового з позивним «Закон» Микола Куліченко називає тим, хто віддав наказ на розстріл його і братів. Це був закон. Типа нас пустіть у розход. Розслідувачі організації «Трусхаунд» змогли ідентифікувати військовослужбовця з позивним «Закон». Вони з квітня 2022 року збирали матеріали про воєнні злочини у Вишневому. Більшість опитаних згадували російського коменданта. Згодом на одному з відео, яке відзняла місцева жителька, «Закона» впізнали. Я даю гарантію. За наші війська по детським автобусам бомбити ніхто не буде. Я буду їх виводити. Є багато фото цієї людини, як виявилось, він доволі медійна така особа. А також є відео, що саме цікаве, тобто там якісь новинневі блоки, розказували про якісь там навчання. Там дійсно є такі доволі короткі уривки, де він щось говорить на камеру. Це нам, власне, допомогло, по-перше, співставити його риси, обличчя. Головною зачіпкою для розслідувачів став голос росіянина. Понимаете, тут ми люди підневольні. Ми порівняли треки запису його голосу і також знайшли багато співпадінь. Співставивши свідчення і очевидців, і потерпілих, ми виокремили кілька таких ідентифікуючих ознак, які нам допомогли у пошуку. Тобто ми знали, що в нього позивний «Закон». Це, як правило, нічого не дає і сильно не допомагає. Ми також знали його вік, тому що він говорив комусь із людей, що він там 77-го року народження, 76-го, 77-го. Також знали, що він звання у нього полковника і що його звати Костянтин. Усі ці зачіпки допомогли розслідувачам вийти на прізвище, ім'я та по батькові реальної людини – Константин Олексійович Смірнов. Дані з відкритих джерел розкривають ще більше подробиць. Народився він в Оренбурзі в 1978 році. Начальник військової поліції Центрального військового округу Росії, має дружину та доньку. В інтерв'ю у 2020 році він розповідав, що особовий склад військової поліції Центрального округу, а це більше 700 військових поліцейських на техніці в кількості 120 одиниць, вперше брали участь у навчаннях у Білорусі «Нерушимое братство 2020». За свідченнями жителів Вишневого, Смірнов напряму контактував з жителями окупованих Росією населених пунктів Чернігівщини. Ось «Закон» засвітився на відео з роздачею гуманітарки на території підприємства у селі Рівнопілля. Це поруч із Черніговом. Обличчя не видно, але чутно голос. Даже готов колонну з машинами подавити машину. Можно, да? Можно. Сейчас ребята подойдут все, чтобы уже обсудить, чтобы так было. Давайте, не вопрос. Мы ни в коем разе не покушаемся на вашу государственность, на вашу символику, на герб, на флаг. Ни в коем разе. Мы ни один флаг не сняли ниоткуда. Что мы не один... Как же это произошло? Да, як це Вот можна я сказати? вот это могу ответственно заявить. Вот то, что я сейчас сказал, это я ответственно заявляю об этом. На государственность не покушаемся. Все остальное это политика. Він неодноразово збирав місцеве населення, як Вишневого. В Рібках також нам відомо, що він збирав місцеве населення. Хоч він і був в масці, ми змогли ідентифікувати дану особу, знайти її
відомості про неї. Дійсно, це на той момент був начальник військової поліції Центрального військового округу Російської Федерації. Співпали відомості, які він особисто зазначав, тобто його ім'я, яким він представлявся. Вказував, в принципі, і позивний закон, який ним був обраний, чи яким його назвали. Його позивний закон також відповідає тим функціям, які він має виконувати. Він називав себе старшим, тобто він керував діями інших військових, ми це встановили. У нас це також зафіксовано, що він там був у штабі, що він першу свою зустріч теж з місцевими жителями організував Вишневому, що він сам себе називав комендантом, а це була комендатура. Поговорити з Константином Смірновим нам допомогла прес-служба Центрального військового округу Росії, бо на спілкування з російськими командирами такого рангу потрібне погодження. Згідно з легендою, ми журналісти російського видання. Готуємо статтю про роль військової поліції у тому, що вони називають СВО. Да, день добрый. Это пресс-служба Центрального военного округа вас беспокоит. Да, слушаю вас. Да, фамилия моя Игнатьев. Андрей Владимирович, да, добрый день. Константин Алексеевич убывает сегодня. Вот, когда он там туда приедет, ну, наверное, в ближайшие дни, сегодня-завтра. Куда-то к фронту, да? Да, для выполнения служебных задач. В общем, я вам контакт сброшу. Спасибо. Пишите. Судячи з усього, Константин Смірнов живий-здоровий і продовжує брати участь у війні проти України. От вас никакой напряженности нет абсолютно. Всегда готовы. В рамках, как говорится, положительных аспектов всегда готов сотрудничать. Наприкінці лютого російський полковник перебував біля окупованої Авдіївки. Район Авдеевки. У вас там, я так понимаю, сейчас много задач? Ну да, задач хватает. В Україні Константина Смірнова підозрюють в тому, що він віддав наказ на розстріл братів Куліченків. Почувши запитання про це, російський полковник почав заперечувати, що він був у Вишневому. Вы знаете, что в Украине вас подозревают в том, что вы отдали приказ на расстрел 3 людей в Вишневой, Черниговская область? Нет, не знаю. Вы такого не делали? Я такое не делал, не знаю даже. А вы были в Черниговской области? Нет, туда не заходил. Но вас просто люди по голосу опознали. Ну, я на другом направлении был, я туда не заходил. Попри заперечення російського полковника, його голос на цій розмові впізнає один із колишніх полонених. Стабильность, элемент напряженности, конечно, хорошо. Война. Ну, у вас более-менее, да? Стабильно, да. Дуже схоже, я думаю, що це він. У меня к вам, собственно, два... Він завжди казав не длинними фразами, а коротко і так по-військово чітко. Він був тут дуже важливим керівником. Можу уявити, що він дійсно міг казати, що я тут закон. І дійсно він представлявся, у нього і позивний був закон. Я не знаю, як я в собі нашу силу, я витягнув Діму. Я не розумію, чи вони, я то чув, що вони тут тупаліше, ну, щось общалися ці ж рашисти. Ну, я не розумів, чи вони виїхали, чи ні. Вилазив вже, бо мене вже не вистачало вже кисню, я вже задихався вже так, що так я виліз, а їх вже а не уїхали. Вибравшись з могили, яку росіяни викопали для нього з братами, Микола Куліченко пішов додому пішки. Дорога до Довжика зайняла понад 40 кілометрів. А що я в той момент думав? Ще тільки чув останні хрипи, чи то Діма, чи то Женя. Останні вздохи життя. Зранку після 3 діб катувань батька і сина Рашинських виведуть із лісопильні ще з 18 заручниками. На подвір'ї пластикові стяжки, на руках їм замінять наручниками та вивезуть до Росії. Комендатуру в Вишневому довелось поспіхом згортати, адже Збройні сили України почали звільняти одне за одним село на Чернігівщині. Я думав, потримають, і відпустять додому. Оказалось, все не так. Потім потрапили там в Курск, Тула, Донське. Там вже було не до сміху. По сравненню з Російською Федерацією тут ще були квіточки. Курський СІЗО, прийомка дуже жорстка. 9 били всім, чим могли. Там мішок на голову, розтяжки. Я бачив тільки в фільмах, знаєте, на тальках розтягують повністю. Тобто 4 тальки розтягують тебе живого чоловіка. І при цьому всьому
Б'ють 4 спецназівців, таких вище за мене росту. Їм нічого не треба. Це в них така прийомка називається. Там не всі виживали. Додому Михайло та Олександр повернуться після обміну у грудні 2022 року. Не хочу вспоминати це. Сидів син рядом, я все чувствував за собою вину. Я їх повіз на засаду. І це случилося. Старосту Замглая Олександра Красківського російські військові побили і повернули додому через день. Досі точно невідомо, скільки цивільних та військовополонених пройшли через катівні Вишневого. За свідченнями очевидців, в один момент на лісопилці перебувало до 2 десятків ув'язнених. Скільки було в підвалі школи, невідомо, бо затримані не бачили один одного. Там їх утримували в окремих приміщеннях. За деякими даними, не менше 100 осіб там було. В різний час. Одночасно є свідчення, що було десь приблизно 30 в підвалі сиділо. Багато хто з людей і зі свідків каже, що десь там було приблизно 100 людей. І досі в російському полоні перебувають жителі Чернігівщини, які пройшли допити і катівні у Вишневому. В Росії перебувають ще мінімум 4 тих, хто з нами потрапив. В одному із російських СІЗО досі невідомо, де саме залишається житель села Новоукраїнське Андрій Герасименко. До нього додому росіяни прийшли 25 березня 2022 року. Повезли у Вишневе. Затримали його через те, що він колишній прикордонник та учасник АТО. Дружина намагалась його розшукати і влітку 22-го року дізналась, що її чоловік живий. Він ув'язнений у Росії. Більше про нього інформації немає. Ми писали листи, коли він підтверджений, але я від нього не отримала листів. І як мені повідомляли, звільнені, котрі з ним були, він також писав, але я не отримала листів. Ні, з того часу нічого. На даний час нам відомо точно про 10 осіб, яких незаконно отримували в даному місці. Ускладнюється процес самоідентифікації потерпілих тим, що людей привозили не тільки з навколишніх сіл, проте з навіть інших районів області. І це також вказує на те, що там знаходилось певне управління військове, яке самостійно вирішувало необхідність саме отримання інформації від таких людей. Зав'язували очі, не давали можливості спілкуватись між собою. Деякі не розуміють, скільки було навколо людей. Тобто це все ускладнює процес ідентифікації саме потерпілих. Тому що людина може знати, що її вивозили, але куди саме, вона не може цього нам розказати, пояснити. І ми не можемо зробити висновок, чи вона отрималась в Вишневому, чи в якомусь іншому місці. Правоохоронці зібрали докази причетності Константіна Смірнова до воєнних злочинів у Вишневому. Окрім справи про розстріл братів Куліченків, йому оголосили підозру щодо організації катівень у селі. Збираються докази, як я вже сказав, це пов'язано саме з необхідністю ідентифікації потерпілих, саме те, що ним було організовано місце незаконного утримання. За 2 роки після звільнення Вишневого від окупаційних військ в селі ще залишається чимало згадок про перебування там росіян. На території старого колгоспу досі лишились сотні метрів російських окопів. Лісопильня, де утримували заручників, так і стоїть розграбованою. Жодної господарської діяльності там не проводиться. А от у підвалі школи, де утримували та катували людей, сьогодні йде ремонт. За кошти благодійників там облаштовують бомбосховище для вихованців садочка, який функціонує у будівлі школи.